Вітаю усіх, хто прокидається разом із нами в ефірі «Файного ранку новини». У Ланівцях перепоховали останки вояків армії Української Народної Республіки, страчених більшовиками у 1919 році. Рештки 41 воїна похоронили у шестидомовинах у братській могилі на околиці міста, де вони були захоронені раніше. Чин похорону провели архієпископи Української Православної Церкви Київського Патріархату Нестор і Української Автокефальної Церкви Тихон, а також священнослужителі всіх конфесій, крім Московського Патріархату Злоновецького району. Працівники Українського інституту національної пам'яті з'ясували, що загиблі родом із Південної України і належали до 2-го курення 10-го сірого полку Волинської групи армії УНР. У церкві в Ланівцях священнослужителі відправляють панахиду за загиблими. Після панахиди у церкві люди урочистою ходою вирушили на місце перепоховання. Останки 41-го воїна похоронять у 6 гробах. Супроводжує дійство військовий оркестр. Домовини несуть військовослужбовці Нацгвардії. Працівник Українського інституту національної пам'яті Павло Подобєд розповів, що дізнатися імена розстріляних вояків 2-го курення 10-го сірого полку Волинської групи армії ОНР не вдалося. В червні 1919 року змогли здійснити наступ з території теперішньої Кременеччини на південний схід в напрямок до тодішнього Проскурова, до теперішнього міста Хмельницького. І в боях поблизу села Бурсуки на Тернопільщині ці хлопці потрапили до полону. Це сталося приблизно 11 червня 1919 року. Вони були доправлені сюди, до Ланівців, де утримувались буквально неподалік від цього місця, в клуні одного з місцевих мешканців, і були розстріляні 13 червня 1919 року, були скинуті до цієї похованої ями. 78-річна жителька Ланівців Тамара Попенко знає про страту вояків ОНР з розповідей батьків. Їх тримали в клуні, тут у нас сусідів. От. Потім їх виводили, але кругом було озброєні діти. От. І розстрілювали, хто пав живий, а хто ранений, не перебирали. І він каже, що от мої діди, батьки. Баба з 91-го року, 891-го, то вона пам'ятає добре все. Каже, що кров фонтаном била. Люди боялися, хто прийде, то не мали права. Але бувало так, що проте приходили і бачили. Воїнів хоронять на місці їхньої страти. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини. Зазначу, останки 41 людини зі слідами насильницької смерті виявили співробітники меморіально-пошукового підприємства «Доля». Дослідження ймовірної могили вояків армії УНР на околиці Ланівців розпочались у серпні цього року на замовлення Українського інституту національної пам'яті. Про місце захоронення вони дізнались від місцевих жителів. Нам про це повідомив відповідальний секретар Державної міжвідомчої комісії у справах увічнення пам'яті учасників антитерористичної операції, жертв війни і політичних репресій Святослав Шеремета. У Тернополі відбулася репрезентація 10-го у нашій області і 15-го в Україні мандрівного фестивалю документальних фільмів DocuDays.ua. В арт-галереї «Бункермус» відбувся прес-показ фільму «Гірчиця у садах». Цьогорічний фестиваль приурочили 75-й річниці підписання Декларації прав людини. На Тернопільщині він триватиме з 11 жовтня до 10 грудня. Відбудеться 38 відкритих показів, з них 7 у Тернополі, а також понад 100 закритих для спеціально організованої глядацької аудиторії. Це інтерактивні перегляди у школах, університетах, трудових колективах і колоніях. Загалом покажуть 21 документальний фільм.
Проект «Красуня за один день» відбувся у Тернополі. Участь у ньому взяла 81-річна тернополянка Галина Краснопольська, яка 30 років працювала вчителем української мови і літератури у 23-й школі Тернополя. Як відбувалось перевтілення жінки, бачив наш Тарас Бурак. Спершу для героїні проекту «Красуня за один день» Галини Краснопольської обрали сукню. Наступний етап проекту – макіяж та зачіска. Це буде більше як кудряшка, я не знаю, як це сказати, і романтичний образ. Будемо робити легкий денний, такий, можна сказати, романтичний макіяж, тобто, щоб для клієнтки це було звично, не було сильного такого великого несподіванки. Тобто ми підкреслюємо основні риси, які є, але трошки придаємо цьому такий більший акцент. Галина Краснопольська каже, участь у проєкті повернула її у молоді роки. Я згадала свою молодість, побачила, якою я колись була. Звичайно, дуже шкода, що вже змінилося все, що вже людина постаріла. Але саме головне, мені здається, що це молодість душі, молодість людської душі. Галина Краснопольська – четверта, хто зголосився до участі у проєкті «Красуня за один день». Макіяж, зачіску та вбрання надають на волонтерських засадах, каже Лілія Кульчицька. Проєкт «Красуня за один день» триває вже понад місяць. Декілька тижнів підряд у нас щотижнево відбувається це. Пенсійного віку жіночка бере участь, і також і інвалідів ми запрошуємо до цього. Оскільки вони не мають можливості самі собі дозволити салон краси, зачіску, перукарів, хороший одяг, то от на те й спрямований, щоб робити їх трішечки щасливішими. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини. І на цьому у мене все. Більше новин дивіться о 8:30. Побачимось.